В центрі міста на автомобіль «Газель» впала тополя. У Миколаєві відбудеться позапланова перевірка ПАТ «Миколаївгаз». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаєві на перетині вулиць Фалєєвська та Велика Морська дерево впало на автомобіль. Їхав на своїй машині вулицею Фалеївською. Повертав праворуч на Велику Морську, і на мене впало дерево на машину. Нікуди не звертався. Під'їхала патрульна поліція, викликала ДСНС, обленерго, щоб відключити електропостачання. Патрульна поліція у мене взяла пояснення, що сталося, поки на цьому все. Подробиці події дивіться о 19:00 в новинах телеканалу «Миколаїв». Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, повідомила про проведення позапланових перевірок облгазів, серед них і Миколаївська область. Обґрунтоване звернення фізичної або юридичної особи про те, що внаслідок порушення ліцензіатом вимог ліцензійних умов, такій особі або особам було завдано матеріальної шкоди або порушено їхні законні права чи інтереси з метою перевірки додержання ліцензіата вимог ліцензійних умов відповідній частині. Частиною 10 статті 19 закону про ліцензування визначено, що позапланова перевірка додержання ліцензіатом ліцензійних умов з вказаної підстави здійснюється лише за наявності погодження спеціального уповноваженого органу з питань ліцензування, яке надається на підставі рішення експертної апеляційної ради з питань ліцензування за зверненням органу ліцензування. У зв'язку з надходженням до комісії численних звернень побутових споживачів щодо здійснення публічними акціонерними товариствами «Вінницягаз», «Волиньгаз», «Дніпрогаз», «Дніпропетровськгаз», «Житомиргаз», «Закарпатгаз», «Запоріжгаз», «Івано-Франківськгаз», «Київоблгаз», «Криворіжгаз», «Львівгаз», «Миколаївгаз», «Рівнегаз», «Сумигаз», «Харківгаз», «Харківміськгаз», «Хмельницькгаз», «Чернівцігаз» та «Чернігівгаз» до нарахувань побутовим споживачам обсягу природного газу, які враховують різницю в приведенні до стандартних умов, комісія відповідно до вимог чинного законодавства звернулася до експертної апеляційної ради з питань ліцензування за погодженням здійснення позапланових перевірок зазначених операторів газорозподільних мереж. Листом 25 лютого 2019 року Державна регуляторна служба України погодила проведення позапланових перевірок дотримання зазначеними оператором газорозподільних мереж вимог ліцензійних умов в частині дотримання законодавства України щодо донарахувань побутового споживача обсягу природного газу, які враховують різницю в проведенні до стандартних умов. З огляду на зазначене, департамент ліцензійного контролю пропонує прийняти постанову комісії про проведення позапланових перевірок вищезазначених публічних акціонерних товариств з питань, необхідність перевірки яких стала підставою для здійснення цих заходів, а саме звернень побутових споживачів, зазначених в погодженні Державної регуляторної служби України. Тоді є пропозиція підтримати подання і прийняти рішення про проведення позапланових перевірок «Вінницягаз», «Волиньгаз», «Дніпрогаз», «Дніпропетровськгаз», «Житомиргаз», «Закарпатгаз», «Запоріжгаз», «Івано-Франківськгаз», «Київоблгаз», «Криворіжгаз», «Львівгаз», «Миколаївгаз», «Рівнегаз», «Сумигаз», «Харківгаз», «Харківміськгаз», «Хмельницькгаз», «Чернівцігаз» і «Чернігівгаз», проведення позапланових перевірок, на які були отриманий дозвіл ДРС стосовно дотримання прав тих споживачів, які зазначені в дозвілі. Чи є хто заперечує? Проти? Рішення прийнято. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з прес-секретаркою приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліною Луцкевич. Станом на сьогодні до ПАТ «Миколаївгаз» офіційного листа про проведення позапланових перевірок на підприємство не надходило. Працівники згодні спілкуватися з журналістами, але після отримання ними офіційних даних. В районі проведення операції об'єднаних сил тренуються навідники, механіки, оператори бойових машин піхоти «Один». Далі про це у матеріалі нашої колеги з телерадіостудії «Бриз» Інни Оверчук.
Який би не був професіонал, але без належної практики з часом людина втрачає навички. Особливо це стосується військових, адже озброєння та військова техніка потребують від військовослужбовців посиленої уваги та концентрації на досягненні цілі. Цілком зрозуміло, що ті, хто сьогодні у складі об'єднаних сил боронять рубежі нашої держави на сході України, повинні мати ці навички – відточені до автоматизму. Тому військовослужбовці однієї з бригад, що виконує завдання у смузі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Схід», провели тренування з механіками-водіями та операторами-навідниками бойових машин піхоти БМП-1. Досконалення навичок навідників, механіків-водіїв, тому що потрібно постійно підтримувати бойову готовність, особовий склад, що періодично воно навички забуваються, але ми завдяки такими заняттями, виїжджаючи на певні рубежі для здійснення виконання стрільб, це планове заняття, щоб особовий склад постійно був в готовності, постійно, як говориться, вдосконалював свої навики. БМП-1 оснащена кулеметом та гарматою 2А28 «Гром» калібром 73 мм. Стріляє на відстань до 4 кілометрів. Сьогодні ж українські захисники працювали по мішенях, які знаходились на відстані 700 та 1200 метрів. Також навідники-оператори, виконуючи вправи стрільби, тренувались влучно знищувати піхоту, кулеметні розрахунки та техніку противника. Ми працювали за навчальні стрільби. Працювали як по приборам наведення, так і без. В умовах поганої видимості ми працювали і з приборами наведення, і без по столу. Навики наробляли, щоб могли ми вести бій в будь-яких умовах. За словами наших військових, на передовій БМП використовують у разі потреби, і вона здатна дуже ефективно відбивати ворожі атаки. Сьогодні 13 жителів Миколаївської області отримали від служби зайнятості ваучери на підвищення кваліфікації за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Про це стало відомо під час заходу «Ваучер – динаміка професійного сходження». За словами директора обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька, людям старше 45 років не так легко конкурувати з молоддю на ринку праці. Тепер після вручення ваучерів з їх власниками будуть підписані контракти та вони почнуть навчання. Вирішила отримати додаткові знання у своїй сфері, тобто IT-інженерія, це HTML-програмування, далі веб-дизайн, копірайтинг, то, що треба зараз на сьогоднішній день. І сьогодні у нас на меті саме довести цю інформацію до роботодавців, що ця програма, вона працює. І сьогодні ми готові за наші кошти, за кошти фонду соціального страхування від безробіття, компенсувати суму ваучерів на навчання цих людей. Чому? Тому що категорія цих людей, які отримують ваучери, це 45+. Ви знаєте, що завжди у цих людей, лева частина людей має проблеми з працевлаштуванням, з конкурентністю на ринку праці. І ви знаєте, що роботодавці вже на сьогодні, на жаль, відносяться до такої категорії людей, які вже за віковою категорією 45+, не так, можливо, зацікавлено, як до молодих фахівців, які на сьогодні з ними достатньо мають високий рівень конкуренції. Тому сьогодні ми зібрали таку категорію для того, щоб видати 13 ваучерів. Загальна сума більше 130 тисяч гривень на перенавчання, на підвищення своєї кваліфікації. Ці люди будуть навчатись в нашому Миколаївському вузі. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.